Мої вам вітання, друзі! Ми на каналі Гарного настрою «Сімноцята» і з вами незмінно я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». І сьогодні ми вітаємо з днем народження чудову жінку – Бойценюк Марину з Великого Бичкова, що на Рахівщині. З днем народження! Вітаю вас, Мариночко, ваш любий чоловік, ваші синочки Даніел та Давидик, ваша матуся Любов та матуся Василина та батько Петро. Люба наша Мариночко, нехай дві твоїх щасливих трійочки принесуть тобі потрійну удачу у житті. Сьогодні вся родина накриє стіл, щоб відзначити ваші 33. З подарунками прийдуть друзі і привітає вся твоя родина. І всі ми разом побажаємо тобі щастя жіночого, безкінечної любові. Нехай завжди тебе гріє тепло коханих очей твого чоловіка і гарячі обійми твоїх солодких синів. Нехай у тебе все буде саме так, як ти цього захочеш. І завжди пам'ятай, що все залежить тільки від твого бажання. А ще знай, що твої рідні тебе просто обожнюють. Вони вітають тебе разом зі мною пісенним подарунком до твого чудового дня народження. Поруч ти, німиці самоти, доторкнись, так вмієш тільки ти, в тобі мій рай. За тобою полечу, де неба край, подаруєш мені зорі, нам сяють хай. Море, я у нім потону, і в далекі гори, вдаль, бо в тобі мій рай. Поведеш в незвідані світи, обіймеш, так вмієш тільки ти. За тобою, мій милий, полечу, де неба край. Як подаруєш мені зорі, нам вони засяють хай. Подаруєш море, я у нім потону, і в далекі гори, вдаль. За тобою полечу, бо в тобі мій рай.